Та-да-та-та. Дорогі друзі, да? Дорогі? Можна сказати, любі друзі. Ні-ні-ні, любі друзі, ні. О, це да. Друзі-музиканти, композитори, запрошую вас долучитися до написання дитячої пісні прославлення. А тепер гарна новина для тебе. Ми продовжуємо конкурс до 1 травня 2021 року. Долучаємось. А ми можемо тут кусок. Давай ще раз. Весь? Да. Стой. Шапку оставь. Фу. Шапку не трогай. Мою шапку не трогай. Іди туди.